Добрий день, ми раді вас вітати. І як завжди починаємо наш випуск з останніх новин минулого тижня. Головне українське автомобільне свято року – столичне автошоу. Місце проведення традиційне – автоцентр на Столичному. Як завжди, відвідувачів очікує цікава та яскрава розважальна програма. Але для тих, хто планує стати власником нового автомобіля, головною родзинкою автошоу, звичайно ж, стануть спеціальні цінові пропозиції, що їх підготували автомобільні учасники заходу. До речі, участь у Столичному автошоу беруть понад 20 автомобільних брендів. Мы предложим специальные ценовые предложения практически по всем автомобилям, которые будут экспонироваться в период проведения автошоу. Например, скидка на один из самых популярных автомобилей в Украине ЗАЗ Сенс будет составлять 4 500 гривен. Скидка на автомобиль Chevrolet Cruze будет достигать 10 000 гривен. Cherry Tiggo будет предложен по цене более чем на 7 000 меньше регулярного прайса. Популярный Kia Sportage станет доступней на сумму 9 000 гривен. Безусловно, специальные дисконтные программы будут также подготовлены для покупателей брендов Toyota, Nissan, Renault, Chrysler, Jeep, Dodge и, конечно же, для покупателей Mercedes-Benz. Варто зазначити, що кількість акційних автомобілів обмежена. Придбати акційні автомобілі можна буде як за готівковий розрахунок, так і залучивши банківський кредит. Як і автомобільні учасники, банки-партнери столичного автошоу підготували свої акційні пропозиції для відвідувачів. Спеціально для автошоу ми створили спеціальний кредитний продукт, використовуватися яким можна буде на стенді «Ідея банка». Продукт будет действовать до конца года, и каждый посетитель стенда получит специальный сертификат, с помощью которого он может потом этот сертификат превратить в кредит. Не забули організатори і про традиційні для автомобільних шоу розваги. Під час автошоу відбудеться фінал конкурсу «Кращий водій України», мотофестиваль «Мол Станд Фест», гран-прі Києва з дрифтингу та багато іншого. Ми вирішили виступити під субназванням «Мол Станд Фест Репсодія». Это будет замечательная изюминка, которая позволит преподнести спортивные экстремальные трюки под музыку классическую, аранжированную в стиле рэп. Приглашаю вас на нашу урбан-территорию, где непременно вы получите массу удовольствия и узнаете много нового о таком замечательном развивающемся спортивном направлении, как станд-райдинг. Ну, дрифтинг – это, в принципе, шоу. То есть это будет шоу-гонка, но статус будет иметь гран-при Киева. Но постараемся выбрать лучшие автомобили, лучших пилотов, для того, чтобы люди увидели, что такое дрифтинг на самом деле. Соревнования будут проходить один день, в воскресенье, 9 сентября, на экстремальной площадке столичного автошоу. Вы увидите действующего чемпиона чемпіонат України по дріфтингу, а також всіх тих, хто претендує на це місце. Ще одна цьогорічна особливість автомобільного свята на Столичному шосе – його соціально-профорієнтаційна складова. Учні старших класів та студенти вузів отримали запрошення ознайомитись з особливостями роботи спеціалістів, які продають та обслуговують автомобілі. Тим, кому сподобається побачене, в подальшому буде легше обрати професію. В цьому році в рамках столичного автошоу ми представимо молодіжний соціальний проєкт «Автопрофесіонали на старт», куди ми пригласили учнів старших класів і студентів вищих учебних заведень на екскурсію на автоцентр на Столичном, где сотрудники корпорации «Украфта» расскажут о работе предприятия, о профессии на автомобильном рынке. На сегодняшний день более 40 учебных заведений подтвердили свое участие в проекте «Автопрофессиональный на старт». Як завжди, вхід на столичне автошоу вільний. А отже, кінець першого тижня вересня в Києві – найкращий час, щоб обрати та придбати автомобіль. Та ще й добряче розважитись. Сьогодні в компанії «Нанопротек» можна вигідно придбати продукцію, яка буде корисною для автомобіля, особливо в осінньо-зимовий період, що наближається. І в цьому ви зараз переконаєтесь. Так, наприклад, відомо, що найтяжчі сезони для експлуатації автомобіля – це саме осінь та зима.
дощ, бруд, крига та сольові розчини – все це може бути згубним для електрообладнання автомобіля. Не є таємницею, що в галузі електроніки все наражається на небезпеку окислювального процесу, а це призводить до високих навантажень та вірогідного замикання. До з'єднувальних роз'ємів потрапляє волога та бруд, через що виходить з ладу робота того чи іншого обладнання. Щоб уникнути подібних проблем, потрібний гарантований захист, а це Nanoprotec Electric. Головний козир Nanoprotec Electric полягає в тому, що він не тільки зберігає, але й відновлює електричну провідність металевих, електричних та електронних деталей вже після того, як вони потрапили під вплив вологи. Саме тому склад є інноваційним лідером у захисту від вологи. Знімальна група нашої програми не один раз переконувалась в ефективності роботи складу на власних експериментах. Nanoprotec Auto Electric захищає від вологи, окислення та короткого замикання всю автоелектрику та системи запалювання – генератор, стартер, трамблер, котушку запалювання, високовольтні дроти, блок запобіжників, клеми акумулятора, всі контакти та перехідники, в тому числі роз'єми автопричепів. При цьому сфера застосування Nanoprotec Electric є величезною, а саме – промислова, побутова та важлива для нас автомобільна. В лінійці нараховуються 7 різних препаратів. Термін дії ефективного складу – більше року. Сьогодні цінний продукт можна придбати на 50% дешевше – усього за 63 гривні. Неоцінну користь восени та взимку принесе німецький склад для захисту скляних поверхонь «Омбрелло». За умов негоди та короткого світлового дня водіям доводиться важкувато. Двірники не завжди можуть упоратись зі своєю роботою або очищують лише частину лобового скла. Бокове скло взагалі не очищується від брудних бризок з-під коліс зустрічних автомобілів. Обробка скла складом «Омбрелло» стане справжнім порятунком від очей водія. В основі «Омбрелло» полягає не силікон або віск, а ультратонкий стійкий шар, який захищає скло від забруднень. Склад утворює міцну водовідштовхуючу плівку, попадаючи на яку брудні крапельки води не розтікаються, а перетворюються на кульки та скочуються під дією сили тяжіння або зустрічного потоку повітря. Головною відмінністю «Омбрелло» від інших препаратів є його стійкість до будь-яких хімічних реагентів та миючих засобів. Покриття не стирається, не змивається та захищає скло протягом довгого часу. Завдяки зручному блістеру склад легко наносити на скло власноруч. Отже, забезпечити собі гарну видимість можна, витративши дещо більше 100 гривень. На сьогодні склад «Омбрелло» коштує на 25% дешевше, а добра видимість – це запорука безпечного водіння. Ще один продукт, який сьогодні пропонує компанія за вигідною ціною – це паливні добавки «Тотек». Автомобілістам відомо, які плачевні наслідки можуть виникнути через потрапляння в бак сурогатного пального. Симптоми хвороби автомобіля – утворення нагару, закоксовування поршневих кілець, засмічення бензонасосу та форсунок інжектору, поява іржавого нагару на свічках, детонація, стук клапанів, а також корозія та руйнування гумових шлангів та сальників. Виключити такі неприємності допоможуть професійні добавки до пального «Тотек», які чистять та захищають паливну систему від забруднень, а головне – регулюють та покращують характеристики палива. Особливо актуальним «Тотек» є в дизельних автомобілях, для яких зима іноді стає просто болісною порою року. Механізм роботи присадок «Тотек» полягає в керуванні горінням, що докорінно відрізняє його від інших продуктів цього сегменту. Повсякденне застосування присадок «Тотек» дозволяє суттєво покращити характеристики пального, при цьому зменшити його витрати та збільшити ресурс та потужність двигуна. Пояснити це просто. Збільшення потужності силового агрегату та економію пального можна досягти за рахунок його ефективного згоряння. При цьому регулярне використання «Тотек» запобігає утворенню шкідливих відкладень в паливній системі, що подовжує термін його служби до 2 разів. Сьогодні добавки «Тотек» коштують дешевше більш ніж на 25%. Усього за 55 гривень автовласник захищає паливну систему від випадкового сурогату та протягом кількох тисяч кілометрів отримує суцільне задоволення від водіння. Ну вот, наконец, мы и добрались до мест, в которых Амарок себя чувствует поистине в родной стихии, ради езды по которым и следует покупать этот автомобиль. Да, действительно, этот автомобиль создан именно для вот таких вот дорог. Суха та тепла погода не надто сприяла прийняттю Амароком грязьових ван. Зрозуміло, за відсутністю їх на нашому шляху. Тому головними перешкодами став глибокий сухий пісок та круті лісові схили. Теж піщані. І так, наше перше іспитання – глибокий пісок. Поїхали! Навіть глибокий пісок на рівній поверхні для Амарока не перешкода. Такі ділянки він проходить легко, з ходу.
Одно из главных преимуществ системы полного привода Amarok в том, что, собственно, полный привод можно подключить, не останавливаясь, то есть на ходу. Вот едешь по твердому грунту на заднем приводе, нажал на кнопочку, и вот у тебя уже полный. Ну а, конечно, если дорожные условия становятся похуже, то тогда приходится включать пониженный ряд трансмиссии. Вот для этого уже приходится останавливаться. Точно так же, останавливаясь, нужно включать и блокировку заднего межколесного дифференциала. Наявність блокування заднього диференціала не тільки убезпечує Amarok від потрапляння до пастки під назвою «діагональне вивішування», але й дозволяє долати глибоку колію та багнюку. Міжосьовий диференціал відсутній. Передня вісь підключається роздавальною коробкою жорстко. При цьому при вмиканні повного приводу крутний момент розподіляється між передньою і задньою осями в рівній пропорції. Це обмежує використання повного приводу на дорожньому покритті з гарним щепленням, наприклад, на сухому асфальті, але підвищує можливості Amarok'а на серйозному бездоріжжі. Міський сніг, лід, бордюри і дачна ґрунтовка для нього – взагалі насіннячко. Повний привід Amarok'а дозволяє йому без особливих зусиль долати схили 100% крутості. Нагадаємо, 100% вважається схил у 45 градусів. Один клієнт Atlantem Labs, він займається охотою, рибалкою, такий екстремал, приходив ко мені і говорив, що автомобіль цей перевернути нереально, він вже пробував як угодно. Стійкість Amarok'а і його геометрична прохідність заслуговують окремої похвали. Дорожній проміжок в 25 см без малого дозволяє Amarok'у рухатися по глибокій колії. Він же, не попри довгу базу, забезпечує автомобілю здатність легко переїжджати високі поперечні перешкоди. Кут поздовжньої прохідності автомобіля дорівнює 23 градусам. Електронні системи активної безпеки ABS, ESP і система допомоги при спуску згори діють узгоджено з трансмісією, полегшуючи водієві роботу і зменшуючи ймовірність його помилки. Когда автомобиль находится в режиме полного бездорожья, это полный привод, пониженная передача, блокировка заднего межколесного дифференциала, отключаются автоматически все системы, такие как ESP, ABS. До речі, у електронних помічників є два режими роботи. Звичайний, він же дорожній, і режим оффроад. Щоб зрозуміти, чим вони відрізняються і як ними користуватися, досить прочитати кілька сторінок керівництва з експлуатації. Автоматически система работы ABS и ESP в режиме off-road включается в том случае, если ты переходишь с заднего привода на полный. Ну, її можна принудити включити і відключити в будь-яке время. Amarok здатний не тільки довести в кузові тонну вантажу майже куди завгодно. Він ще може затягти туди ж тритонний причіп. І це його вміння буде дуже корисним рибалкам, дайверам та яхтсменам. Ну що, будемо тащити лодку к ріці? Да, Amarok для цього і создан. На комфортній підвесці він може тащити за собою прицеп 2,8 тонни, а на усиленій ходовій heavy duty він може до 3 тонн тащити за собою прицеп. Згідно з інструкцією, Amarok здатний долати брід завглибшки до півметра. Але це обмеження встановлено явно з запасом. Якщо їхати обережно, не піднімати хвилю і попередньо перевірити фарватер, то і 70 см води не стануть для нього проблемою. Але робити такі глибоководні запливи ми не радимо. Ну що, можемо констатувати. Операція «Лодка» закінчилась повною перемогою Amarok. Зодіак транспортований на берег і повернений на базу. З усіма тестовими завданнями на бездоріжжі Amarok впорався. Впорався на відмінно. Ну що, Максим, як говорять у нас в Atlantem Labs, танки грязі не бояться? Да, достаточно убедительный эксперимент. Я не ожидал, что такой песок мы преодолеем без каких-либо проблем. Так легко, быстро, просто. Танки грязи не боятся. Приходите к нам на тест-драйв. Наступний наш сюжет для усіх шанувальників емоційних авто. Сьогодні у нас на тесті Audi A1 Sportback. Усі подробиці про цього запального малюка прямо зараз.
маленький, але вдалий. Це прислів'я якраз про Audi A1 Sportback. Автомобіль виглядає яскраво. Оригінальності зовнішньому вигляду надає дах, пофарбований в колір інакший від основного. Модні світлодіодні вогні додають машині статусності. Хоча породиста родословна і без того говорить сама за себе. Незмотря, що A1 є самим младшеньким із сімейства, виглядить он все так же агресивно, солідно і серйозно. Благодаря в основному огромной фальшрадіаторної решетки. А вот сложной формы бампер и задний спойлер указывают на спортивную сущность машины. Попри невеликі габарити, в наших руках все ж таки чистокровний Audi, тобто швидке та високотехнологічне авто. Під капотом одинички б'ється сильне серце потужністю 185 кінських сил. Топовий бензиновий двигун об'ємом 1,4 літри оснащено компресором та турбонагнітачем. Машина вагою декілька більше тонни з таким мотором здатна розігнатись до сотні усього за 7 секунд, що для багатьох конкурентів є вражаючим показником. Коробка передач семиступеневий S-Tronic підкреслює високотехнологічний характер Audi A1 Sportback та його особливе розташування в сегменті компактних автомобілів. При этом коробка дозволяє розкручувати мотор буквально до 7000 оборотів. На українському ринку модель пропонується виключно з коробкою передач S-Tronic, а от лінійка двигунів представлена трьома силовими агрегатами від 86 сил до топових 185. Відчувати себе упевнено за кермом та отримувати задоволення від водіння дозволяє і відмінна керованість автомобіля. Мені понравилась избыточная поворачиваемость, которой наділен Audi A1. Дело в том, что это придает всегда водителю уверенности. Даже на большой скорости, когда ты входишь в поворот, буквально под сброс газа и нажатие его, машина буквально ввинчивается в поворот. Не останню роль у збалансованій поведінці автомобіля грає підвіска. Попереду тут стоїть відома Макферсон, а позаду – незалежна багаторечажна. Що стосується підвіски, то її настройки, мені показалось, зміщені більше в сторону комфорту. Тобто на цьому автомобілі буде дуже удобно передвігатися повсякденно. Audi A1 Sportback має у своєму арсеналі систему курсової стійкості з електронним диференціалом підвищеного тертя, яка входить до стандартної комплектації усіх моделей. Чутливий та точний рульовий механізм допомагає водієві краще відчувати та контролювати машину. Рульове колесо має усього 2,5 оберти від опору до опору. Підсилювач електромеханічний, завдяки чому, залежно від швидкості, змінюються зусилля на кермі. В машині встановлені всі дискові тормоза. Я не знаю, як з 200, ну, со 100 км в час машина останавливається мгновенно, як вкопана. Максимальну швидкість цього малюка обмежено електронікою на відмітці 227 км на годину. Відповідно, гальмівні диски тут стоять збільшеного розміру, щоб не підвести свого азартного хазяїна. Як відомо, Audi – це надіжний і безпечний автомобіль. Причому безпечність тут навіть в мелочах. Так, наприклад, припаркувавшись на обочині і відкрив багажник, інші учасники дорожнього движення вас завжди будуть бачити благодаря вот этим габаритним огням. Багажний відсік має об'єм 270 літрів, тому пару сумок точно можна взяти з собою в дорогу. За потреби корисний обсяг можна збільшити, склавши заднє сидіння. Інтер'єр, як і положено Audi, виглядить строго, але в то же время і свіжо. Благодаря світлим вставкам на сидіння і дозірованому кількістю пластика під алюміній. Інтер'єр може бути індивідуальним завдяки широкому вибору кольорової гамми та привабливих дизайнерських елементів. Але в будь-якому варіанті він буде якісним та привабливим. Сидіння ергономічні і мають ярко виражену бокову підтримку і навіть поясничний підпор. Сидіти в ньому удобно, за що прощаєш машині навіть механічні регулювання сидіння. В автомобілі доступні практично всі навороти від старших братів. Мультимедійна система з доступом в інтернет, Bluetooth, навігатор, а висувний дисплей має якісну графіку. Ось таким неординарним виявився Audi A1 Sportback, в якому вдало поєднується спортивність, комфорт та повсякденна практичність.